Музей називається виборчого трешу. Відразу скажу, що треш – це не юридичний термін. Досить виборцям уже звертати увагу на гречку. Навіть якщо це гречка креативна. Гречка еволюціонувала уже від продуктових пакетів до послуг, заходів, концертів. Тут у музеї ми зібрали три типи матеріалів. Перше – це агітація, справжня агітація, яка показує еволюцію того, як змінювалися агітаційні матеріали, як змінювалися меседжі з початку незалежності і до останньої президентської кампанії. Мені дуже важко уявити, щоб Ангела Меркель у Німеччині там роздавала гречку або продуктові набори, агітувала виборців таким чином, або Еммануель Макрон пропонував своїм виборцям поміряти тиск, або там надсилав шампанське зі своїм зображенням, або як Віктор Янукович, є у нас такий експонат, відкривачку від пива дарував своїм виборцям. Ось, і мені здається, це така особливість нашого пострадянського періоду. В Європі такого немає, і саме цими особливі і цікаві, але фактично це сміх крізь сльози, тому що, як сказала правильно моя колега, ми дійсно загубили зміст за цією формою і за цим яскравим трешем. Перша вітрина розкаже нам про те, з чого починалася, в принципі, історія виборчого процесу на території Незалежної України. Тут ми бачимо, зокрема, постери, плакати, які зображують провідних кандидатів на посаду президента України. Трешу поки що малувато. Поки що політики і провідні фігури українського політикуму не навчилися в лапках впроваджувати вплив і, напевно, маніпуляцію на свідомості людей в повній мірі, використовуючи всі свої фінанси. Переходимо до другої вітрини. Її концепт полягає в тому, що тут представлені матеріали суто однієї із областей сучасної України, конкретно у нас це Запорізька область. Тут представлені різноманітні експонати та артефакти, які представляють собою історію боротьби за власне голоси людей саме на території Запорізької області. З-поміж експонатів у цій вітрині, тут у нас зокрема знаходиться, звернімо увагу, ось такий от календарик із зображенням того ж таки нами всіма улюбленого кварталу 95, як вибрати нашого мера, котра якраз і зображає те, яким чином залучалися зірки шоу-бізнесу сучасної України в вибори і політичний процес. Тут у нас і, напевно, знайомі нам усім, мені так точно, лінійка із зображенням символіки Партії регіонів, у нас датується 2012 роком. Напевно, всім учням більшості українських шкіл на Різдвяні або ж Великодні свята дарували різноманітні солодкі пакунки, так звані ті чи інші політики, не забуваючи вказати, від кого ж цей пакунок до тієї чи іншої школи надійшов. Ну і, напевно, різноманітні канцелярські товари, зокрема, зошити та щоденники із зображенням Юлії Володимирівни Тимошенко. Це класика життя українського суспільства початку 21 століття. Ця вітрина найяскравіше представляє одну із категорій агітаційної продукції, про котру зазначали наші організатори виставки, так звана джинса. Зверніть увагу на різноманітні підписи і назви статей. Наприклад, що повинен подумати звичайний виборець, прочитавши вивіску під назвою «Ляшко провів перший урок, спасенний ім в сільській школі». Депутатський секонд-хенд, власне, його реконструкція. Не гребують представники українського політикуму, аби залучати українців до голосування, власне, за них, використовуючи навіть поняття секонд-хендів. Людина обов'язково візьме собі ту чи іншу річ, той чи інший товар, елемент одягу і згадає про те, що сфундував його пан Руслан. Але головне те, що навчалися. Старі люди, Олеся та Олександр Купецький. Вони оригінальні артефакти депутата Олеся Довгого. Він, власне...